Поговоримо сьогодні про 60-ті, київські 60-ті, зокрема, цей феномен не обмежується, звісно, Києвом, хоча варто сказати, що Київ був, хотіла сказати, був і лишається, але зараз ситуація, насправді, мені здається, трошки інакша. Тоді був таким епіцентром, куди з'їжджалися художники з різних частин країни, насамперед тому, що в Києві був Київський державний художній інститут, зараз це Національна академія образотворчого мистецтва, яку я закінчила, такий головний в Україні радянський художній вуз, куди всі приїжджали вчитися. Ну і ясно, що столиця мала більше якихось можливостей, художній комбінат тут був, який замовляв мозаїки, ми сьогодні поговоримо трошки про них. Тому сьогодні я розкажу буквально про цю таку київський розділ шестидесятництва, але ще був Львів, був Харків, була Одеса, був Ужгород, все є в цій книзі, детальніше про ці міста, але тому так, Києвом це не вичерпується, хоча безумовно в Києві були надзвичайні, яскраві, такі непересічні особистості, значення яких скажімо, значно більше, ніж географічні межі Києва. У нас небагато сьогодні часу, тому що багато інших цікавих лекцій. Сподіваюсь, ви на всі залишитеся. Тяну час, як можу. Я можу і без картинок, але з картинками цікавіше. 60-ті і Київ. Ну, давайте я просто можу почати з того, чому 60-ті якісь історичні. Чому лекція буде коротка? Да, тому що багато всіх інших подій сьогодні відбувається, тому буде у нас хвилин 45. Я думаю, це дуже мало, а картинок дуже багато. Але думаю, що якісь... такий, принаймні, екскурс для вас буде корисним, будете там декілька основних імен знати, знову-таки, не всі, про всіх важливих художників неможливо розказати, але, користуючись теж моментом, запрошую всіх вас сьогодні або в інший день завітати поверхом нижче, де знаходиться музей шестидесятництва. Таке теж цікава установа, це дуже невеличкий музей, але там дуже цінна колекція. Зараз там відбувається виставка, на яку, до речі, сподіваюся потрапити, бо, здається, завтра останній день художниці Галини Севрук, про яку я сьогодні говорити не буду, але яка є теж надзвичайно важливою авторкою, тому там можна почерпнути трошки більше знання про цей період, там в них такі цікаві архіви, всякі книжки, роботи художні, безумовно. Але це така важлива установа, заснована насправді шестидесятниками теж, вірніше цим поколінням, нащадками цього покоління, Олександром Зарецьким, сином Алли Горської, Віктора Зарецького, про яких я сьогодні якраз буду говорити, про Аллу Горську, зокрема. Чим важливі шестидесяті? Ну, це період такої поствідлиги, всі знають відлигу хрущовську, оттепель. Російською мовою, як вона там фігурує часто в іноземній літературі, період таких відносних політичних послаб, от тільки я почала говорити, з'явились картинки, відносних політичних послаблень, коли не те, щоб щось було дозволено, але принаймні з'явилася якась шпаринка відносна для лібералізації взагалі якогось публічного життя і життя художнього, і художники трошки більше могли собі дозволити, але 60-ті це вже насправді була така, це не була відлига, це вже була посвідлига, відлига це там скоріше кінець 50-х, але така хвиля якась, пролонгована 60-ті ще захопила. 60-ті були важливі ще тим, тут я почну вже клацати, важливі тим, що це такий період, на мій погляд, перевідкриття України самими же українцями. Цей період близький, мені здається, нам зараз, бо те, що ми спостерігаємо останні 2 роки, з якоюсь новою хвилею, мені здається, виникає інтерес до самих різноманітних сторінок української культури, мистецтва. Це відчувається всюди – в моді, в музиці, в театрі, розквіт театру українського, очевидно, відбувається зараз книговидання. Тобто якийсь культурний ренесанс, я би сказала, ренесанс споживання культури, тому що письменники, художники і актори, режисери були і до цього, але от зараз величезний інтерес до цього, пов'язаний, мені здається, очевидно, з чимсь, в принципі, з якоюсь, пафосно скажу, піднесенням там національної свідомості, пов'язаним з, очевидно, ескалацією війни. В 60-ті було щось подібне серед художників, яких ми називаємо шестидесятниками, був дуже великий інтерес якраз до перевідкриття з одного боку
таких заборонених сторінок українського мистецтва, наприклад, українського авангарду 20-х років, який був в спецфондах, в спецхранах, але якесь знання про це було, до цього художники зверталися, а з іншого боку був інтерес до народного мистецтва. Це теж період, коли на сцені виникає трошки раніше, ще в 50-ті, насправді, але в 60-ті такий розквіт інтересу до творчості Катерини Білокур, Марії Примаченко, я думаю, всі чули ці імена, Собачко Шостак, народних художниць, самоуків. Це такий проблематичний термін, раніше їх називали там наївними художницями, але сьогодні, ми скажімо так, художники без якоїсь академічної освіти, але з дуже цікавою художньою мовою. І також був інтерес до перевідкриття якихось народних практик, етнографії і взагалі подорожі в різні куточки України, де можна було от на місці взагалі дізнатися, побачити старовину, побачити старовинну архітектуру. І оця робота Алегорської 70-го року, здається, там нема точного датування, але десь от 60-ті, 70-ті. Ні, насправді 70-ті Алегорську вбили, до речі, і цим закінчуються 60-ті. Тобто, в принципі, є таке якесь загальнорадянське датування, да, що в кінці 60-х там радянські танки входять у Прагу, і ще там ряд якихось подій замикають у цей період відносно лібералізації, але в Україні є така дуже конкретна дата вбивства Горської, єдиної, в принципі, художниці цього кола, яка була насильницьки вбита, не за своє мистецтво, а за свої політичні погляди, вірогідно, бо вона, окрім мистецької практики, займалася ще політичним активізмом, ми зараз до цього повернемо. Але оця її прекрасна робота насправді символізує оце таке перевідкриття України. Да? Бачите, вона зображає, в принципі, тут є Київ, Запоріжжя, Одеса, Львів, умовно, там центр. Нема півночі, да? Хоча от зверху ця дзвіниця, це ніби київська, да? Дзвіниця Софійська, але, можливо, це і Чернігів зображений. Тобто тут вона так символічно зображила і бандуриста, і Запорізьку фортецю, і Одесу море, і трембітарів. Тобто символічно окреслила оці українські кордони через якісь культурні символи. Мені здається, це дуже важлива робота, да, саме тому, ще ліворуч така схожа чимось робота Україна. Тобто період дійсно перевідкриття українців самих себе і цей непідробний такий інтерес. Це якраз до анонсування музею шестидесятниця, це звідти скан автографів важливих шестидесятників. Тут і письменники, і художники. Да, важливо сказати, що шестидесятництво – це не тільки візуальні художники, це, безумовно, і театральні режисери. Лесь Танюк, неймовірно, важлива для цього періоду постать. Це і, звісно, літератори, це окрема плеяда. Ліна Костенко, Драч. І не буду навіть заходити на цю територію, бо це дійсно дуже великий пласт. Мені здається, більш навіть досліджений, популяризований, ніж візуальний. Мистецтво. А ми сьогодні поговоримо насправді про важливі саме постаті. Тобто я вирішила сьогодні розмову побудувати мені попросили якусь, щоб була якась цифра в назві лекції. Оце прохання обумовило формат лекції. У нас буде 6 шестидесятників, насправді їх буде 7, тому що в нас є один художній дует, і я їх так трошки порахувала як одну людину, хоча, щоб просто більше в лекцію трошки обманути організаторів і замість 6 розказати про 7. Подружжя Людмили і Валерія Ламахів. Я почала з них, тому що, як ви, Лариса, вже анонсувала, у нас є така прекрасна колаборація. Після лекції ви можете подивитися роботу Аліни Ламах. Насправді, зі всіх художників і художниць, про яких я сьогодні говоритиму, вона найменш знана. І ми з Марією так щасливі тим, що ми трошки так її теж перевідкриваємо зараз. У нас велика виставка у Львові нині проходить, якщо ви будете до кінця літа в інституції під назвою Jam Factory. Групова виставка, не тільки шестидесятників, але там є роботи теж Ламах. І от один гобелен тут є представлений. Подружжя Валерій Людмила, які жили на Русанівці. Русанівка, от ліворуч, це така мистецька сучасна робота, яка повторює вид з їхньої оселі. Валерій Ламах був одним з найбільш затребуваних монументальних художників свого часу. 60-ті – це, в принципі, такий розквіт українського монументалізму. Це було абсолютно офіційне мистецтво. Нічого андеграундного в ньому не було. Держава через худкомбінати, спілки художників замовляла авторам монументальні такі оздоблення архітектури. Це пов'язано в тім числі
з тим, що архітектура в цей час стає більш такою аскетичною в порівнянні з попереднім періодом так званого сталінського ампіру. Був цей сумнозвісний або несумнозвісний, тут архітектори, історики архітектури розходяться в думках, декрет Хрущова про боротьбу з надмірностями в архітектурі. От замість цього от сталінського ампіру, ну ви всі знаєте, що як виглядають сталінки, да, ну, там якісь башенки, якісь там завітушки, да, а виникає оця така хрущовська архітектура, хрущовки, що може бути більш позбавленим надлишків, ніж хрущовка. І, в принципі, такі, ну, типові, якісь типові для Києва, да, дуже прості, такі прості за формами будівлі. Серед них є, треба зауважити, шедеври такого українського радянського модернізму, так званого. Тобто це не тільки було це дуже таке примітивне побутове житло, але й дуже цікаві, насправді, будівлі. Такі модерністські, трошки пізніше теж покажу зразок. Але щоб ці будівлі аскетичні не були аж такими аскетичними, їх треба було чимось оздоблювати. І це, в принципі, обумовило в тому числі розквіт монументалізму. От Ламах, Валерій Ламах був одним з головних таких авторів на проспекті Перемоги. А як він зараз називається? Дякую. На Берестейському проспекті. Тоді він називався Брест-Литовським проспектом. Був створено такий комплекс з шести будівель. Треба сказати, що бачите різницю посередині. Дві мозаїки дуже стилістично відрізняються від інших чотирьох. Справа в тім, що в 60-ті за проектом ці шість будівель мали стояти окремо, і оцих торгових рядів, де зараз там інтертопи, оце все, їх не було. І не мало бути за планом. І художники створювали мозаїки таким чином, щоб люди могли от там стояти на вулиці, да, і милуватися. І потім в процесі будівництва добудували ще ці торгові ряди, і художники настільки цим обурилися, тому що це повністю руйнувало їх задум, що відмовилися продовжувати роботу, і лишилося, зрештою, тільки дві мозаїки, і то одна з них не до кінця завершена. Бачите, тут, ну, навколо такий незакладений смак мальтою цегла, хоча от на ескізі праворуч ми бачимо, що це все мало бути в спальті. Я, до речі, не знаю, як в радянські часи взагалі можливо було так бунтувати і відмовлятися щось виконувати. Це для мене, чесно кажучи, загадка, але факт лишається фактом. І вже в 80-ті роки, коли була Олімпіада в Москві і в Києві по Брест-Литовському проспекту, проспекти Перемоги, тоді вже мали проносити, здається, це олімпійський вогонь, то художники вже без Валерія Ламаха, який на той час, на жаль, помер, доробили це, але відмовилися продовжувати оригінальну ідею, бо всі ті шість мозаїк мали бути в такому стилі, як оця, більш такому якомусь експресивному. Зробили такі геральдичні фігури з різними українськими символами, там етипільська культура і радянський герб Києва в кінці, щоб от підкреслити цей контраст теж такого певного бунту. Тому насправді цікаво, але в 60-ті бунт був можливий навіть всередині системи. Тому Валерія Ламаха складно назвати андеграундним художником, тому що да, мало що було настільки офіційним, як музичне мистецтво, але так чи інакше він мав таку андеграундну практику, зокрема, працював над теоретичною працею, яка називалася «Книги схем». Понад 10 років він працював над рукописом такого власного бачення всієї світової історії мистецтва, там, від палеоліту до 20-го століття. Така десь на межі філософії, теорії мистецтва, езотерики була ця праця написана. Видана вона була лише в 2000-ні роки. Чому «Книги схем»? Тому що свої тексти, буквально рукопис, він ілюстрував схемами, тобто такими ілюстраціями, їх безліч лишилося теж, які візуально пояснювали його теоретичні роздуми про те, як на різних етапах історії мистецтва працювала композиція, колорит, які символи і образи були. Це складно пересказати за декілька хвилин. «Книга схем» дуже складна для розуміння, але так чи інакше це така була, ну, безпрецедентна історія, і теж важливо знати, що в Києві такі праці створювалися, хоча очевидно, що надрукувати чи навіть показати комусь, окрім дуже вузького кола друзів, Ламах не міг. Ну, ще от трошки мали по-іншому організувати слайди, але важливий теж київський такий доробок Ламаха – це оздоблення річкового вокзалу, річкового порту на Подолі. Ви всі знаєте цю будівлю. Років 7 тому була зроблена фотографія ліворуч. Тоді цей річковий порт ніяк не могли поділити між собою нові власники. І ці мозаїки, так, на жаль, потроху, не мозаїки, вірніше, це мурали, це розписи, потроху осипалися. Але цю будівлю спіткала, на мій погляд, щаслива доля достатньо, тому що її, зрештою, викупив так званий американський університет.
це архівні фотографії, це Валерій Ламах і Іван Литовченко, його такий постійний співавтор. Мозаїчисти всі працювали бригадами, тобто, в принципі, зазвичай великі комплекси виконували з декількома художниками. Такі «Дніпрові чайки», композиція «Дніпрові чайки». Тут ми бачимо теж, не знаю, варягів чи когось, хто пливе Дніпром. От запам'ятайте праворуч цю композицію з сонцем і річкою. Вона зараз з'явиться у реставрованому вигляді. Да, оцей американський університет. Я там ще не була сама, але там проходять якісь публічні події, і вони лишили, вони там дуже переробили цей простір, але мурали лишилися, їх відреставрували. Реставратори брати Гуріни, які зараз спеціалізуються на реставраціях цього періоду, але зараз вони обидва у війську, наскільки мені відомо. Але от завдяки їм ці речі були врятовані. Ця прекрасна Дніпрова чайка, автор фотографії, людина, яка дуже багато знімає, мала монументальне мистецтво, продовжує Євген Нікіфоров, зробив собі навіть таке татуювання з цими чайками. Боявся, що вони зникнуть назавжди, а так хоча б залишаться в нього на руці. Але, на щастя, ці чайки існують досі. Якщо буде нагода завітати туди, дуже раджу, бо це неймовірно прекрасні речі. Я їх наживо бачила лише в такому вигляді, коли ми сталкерським таким способом проникали в цю будівлю і роздивлялися все. Незабутній досвід. Аліна Ламах була тою людиною, яка врятувала оцю книгу «Схемною», згадану від забуття, тому що коли в 78-му році Ламах помер передчасно, вона наступні там 15 чи 20 років свого життя займалася впорядкуванням, переписуванням від руки, потім передруком, редакцією цього величезного такого талмуда, рукописа. Вона була єдина людина, яка могла зрозуміти, що там написано, буквально фізично, тому що у Ламаха був жахливий почерк, і змістовно, тому що вона була його найближчою співбесідницею. І, в принципі, її постать важлива тим, що вона дійсно врятувала для нас, для нащадків, для майбутнього, надзвичайно важливу теоретичну безпрецедентну працю. І тривалий час вона була знана лише як дружина Ламаха, яка зробила цю книгу «Схем», надрукувала її зусиллями і коштами своєї подруги, мистецтвознавиці Людмили Лисенко, моєї викладачки дорогої, завдяки якій, в принципі, з родиною Ламах познайомилася ближче, яка Людмила Лисенко, на жаль, нема вже з нами. Але для збереження цієї пам'яті вона теж зробила надзвичайно велике зусилля. Але от в 20-му році я шукала ескізи Ламаха до мозаїків для виставки в Naked Room і знайшла їх, але також знайшла ескізи, рисунки самої Аліни Миколаївни, яка була чудовою художницею по текстилю, робила гобелени, працювала на київському дарницькому шовковому комбінаті, робила рисунки для жакардових тканин, якими потім обтягували меблі. Думаю, всі пам'ятають, у всіх там десь у батьків чи у бабусь були ці жакардові такі, да, крісла, які мені в дитинстві жахливо не подобалися. Тепер я на Оликс шукаю, може десь хтось продає зріз тканини з цього комбінату, може десь там будуть і Ламах, ескізи. Ось це такі зразки в неї вдома. Ленін, куди без нього. Але у вільний від роботи на комбінаті вона створювала гобелени, такі прекрасні квіткові речі, безліч рисунків залишилося. Знову-таки, один з них ви побачите наживо. Це неймовірно тонка, неймовірно складна насправді робота. І от зараз ми займаємося тим, що дуже активно популяризуємо її практику і взагалі популяризуємо якусь таку, ну скажімо, інший погляд на ієрархію мистецтв, да, на те, що, наприклад, художній текстиль і гобелени – це найменш цікаво, складно і концептуально, ніж, наприклад, живопис, да, або фотографія. Тому що уявіть собі, що людина 15 років розшифровувала дуже складну аналітичну працю свого чоловіка, а паралельно ткала квіти. Да, і це автоматично міняє нашу оптику на ці квіти, бо це вже не просто там квіточки, щось таке несерйозне, там жіноче мистецтво. А це насправді теж досить така, ну, важка аналітична робота взагалі. Всю цю композицію вибудувати. Це теж, по суті, робота з такими клітинками, коли тшеться гобелен. Надзвичайно цікава історія. І також завдяки словацькій художниці Анні Даучіковій, відеоробота якої представлена у Львові на нашій виставці, ми теж трошки знаємо більше історію Аліни Миколаївни, бо Даучікова встигла засняти декілька фільмів за її живою участю. І ми чуємо її голос, ми знаємо, як вона виглядає. І теж, скажімо, вона теж через роботу іншої художниці вона теж, ну, ніби набуває такої більшої суб'єктності. Це така прекрасна подружня пара з Русанівки. Аліна Миколаївна сама дуже рідко, мені здається, в останні там роки життя покидала цей район і своє помешкання. Треба сказати, що Русанівка взагалі такий дуже цікавий, важливий для цього покоління район, в якому жили і живуть теж велика
частина такої української культурної інтелігенції. Я дуже люблю цей район, іноді туди просто їжджу прогулятися. Треба сказати, що шістидесятники були, з одного боку, всі одне одного знали, це була така якась ніби велика численне покоління, з іншого боку, окремі представники утворювали такі маленькі групи, тріади навіть, як там писав один автор та шістидесятник Борис Албановський. От однією з найближчих людей до подружжя Ламахів був прекрасний київський теж художник Григорій Гавриленко, родом він сам з Сумщини, але поступивши в Київську академію і вивчившись на художника графіка, він став таким на 100% київським художником. Так він виглядав. Ця робота праворуч є в колекції Національного художнього музею, але зараз, на жаль, її не можна побачити. Вона досить така теж велика, монументальна, тому що вся колекція евакуйована. І зараз, як і всі київські музеї, вона не приймає. Не приймає ці роботи. Я, знаєте, готуючи цю презентацію, думала, що треба, я не можу показати всі роботи, і треба показати ті, в яких є щось очевидно київське таке. Да? В принципі, лейтмотивом творчості Гавриленко був такий жіночий образ, ну, не конкретної якоїсь жінки, хоча в нього були і портрети теж, але ну, такої ідеальної жіночності, образ жінки, як така формула певна. Ця робота є програмною, тому що тут він зобразив двох жінок різного віку, да, ніби в двох таких станах. Робота про час, про плин часу в тім числі. Називається вона «Дві жінки в природі». І природа насправді була іншим лейтмотивом важливим Гавриленка. Знакова теж робота, написана в Києві, яка називається «Пляж». Для мене це надзвичайно київська робота. Вона невеличка і на перший погляд теж така ліворуч. Дуже така, ну, ніби аскетична, але, як писав Гавриленко, я хотів би зобразити воду, землю і небо, але щоб в них було все. Такий майже якась буддійська така формула, да, менше означає більше. І цю роботу він вважав програмною, тому що для нього вся, ну, концентрація стихій була от втілена в цих чотирьох таких майже абстрактно написаних смугах, да, така темна дніпровська вода. Сірий такий тьмяний пісок, це все ж таки не лазурне узбережжя, Дніпро, дерева, зелені і таке безкрає небо. Але щоразу, знаєте, коли я спускаюся якщо з Європейської площі по філармонію спускатися узвозом на Поділ, відкривається цей вид такий іконічний, да, на Труханів острів. І от можна так, знаєте, зробити отак і побачити насправді цю картину. Він писав її, я думаю, що не з тієї ділянки, але уявіть собі, це узбережжя Дніпра. В принципі, таких схожих берегів буде багато. Тоді ще там не було мафів і оцього всього. А це вид навпаки на правий берег, на правобережжя з ще такою зруйнованою, не розбудованою Лаврською дзвіницею і зруйнованим під час Другої світової війни Успенським собором на території Лаври. Він ще не був тоді відбудований. Правий берег – це ілюстрація до книги Миколи Бажана, близького друга Гавриленка, теж знаковий для Києва постаті, ілюстрація до його книжки «Доробок». Таке теж тут у нас лівий берег, правий берег, два ракурси нам. Я думаю, що це такий збірний образ, але я припускаю, що це має бути десь або Труханів острів, або от якесь таке лівобережжя київське. Ще декілька жіночих образів, і це все я підвожу до того, що київською, найбільш київською роботою, можливо, Гавриленка є оці три мозаїки. Він не був монументальним, художником, на відміну від Ламаха, але це єдині його такі станки. Речі, це, по суті, картини, викладені смальтою, де теж він розвиває цей жіночий образ. І ці роботи разом з картиною «Дві жінки в природі» фігурують у фільмі великого киянина Сергія Параджанова. Чому я називаю його так? Тому що Параджана для 60-х був визначною постаттю, головним таким тусовщиком, у якого відбувалися гучні вечірки, більш-менш відкриті навіть. Але який в Києві, зрештою, був арештований і засуджений, ув'язнений. Як він казав, да, що Україна мене ув'язнила, але я відплачу її любов'ю. І оці мозаїки фігурували в його незавершеному фільмі. Незавершеним був тому, що його не пустили у виробництво, тобто цензурували фактично. Але це фільм «Київські фрески». Він є на Ютубі. Я дуже всім раджу подивитися. Це, здається, хвилин 15. Це така, ну, це проба, чи як зараз не пам'ятаю точно, як це відбувалося, але цю пробу він показував там кіно.
кінораді, і на її основі, якщо ви подивитесь, розумієте, чому в радянський час це не могло бути випущено. Але це фільм насправді про Київ після Другої світової війни. Він дуже такий сюрреалістичні образи в ньому, але мені здається, теж він зараз дуже актуальний, бо якісь речі, які там відбуваються, цей образ чоловіка, який повернувся з війни в такої гімнастерці, цій зеленій, дуже резонує теж, мені здається, з нашим теперішнім часом, такий повоєнний Київ. Дуже-дуже всім раджу подивитися цей шедевр, і там є роботи Гавриленка. Наступний наш персонаж – Флоріан Юр'єв. Гавриленко і Ламах, на жаль, померли в кінці 70-х і 80-х, а Флоріан Ілліч пробув з нами досить довго і вже на 95-му році життя, здається, пішов декілька років тому, до початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, і був активним до кінця. Це взагалі така людина Ренесансу, в тому сенсі, що він був архітектором, автором тарілки на Лебідській. Якщо ви слідкуєте за забудовницьким життям Києва, то це одна з найбільш таких скандальних об'єктів, тому що громадянин Російської Федерації Вагіф Алієв викупив, створив цю Оушен Плазу жахливу і викупив всю цю територію. І там досі веде, там іде будівництво, я не знаю, що там далі буде, але ведуться дебати, що робити з цією будівлею. Тобто вона, її ніхто не руйнує, їх якось хочуть інкорпорувати, але уявіть собі, якщо от Ocean Plaza, і з неї там ця тарілка, да, стирчала, я не знаю, що це буде. Цікаво, що Флоріан Юр'єв сам дуже активно приймав участь в дебатах з ним. Схематичний коментар про те, як сьогодні теж про долю цієї будівлі від моменту створення там до майже сьогоднішнього дня. Тариця, дійсно, був пам'ятник чекіста, ви не знаю, пам'ятає хтось з вас, але його демонтували, здається, ще в 14-му чи в 15-му році, коли почалася інтерпретизація. Чекісти – це погано, але пам'ятник був з культурної точки зору хороший, але вже буває. Також Флоріан Ілліч був живописцем. Але також він був музикантом, композитором, майстром скрипок. Він виготовляв, конструював і сам виготовляв скрипки. Не просто скрипки, а всі смичкові інструменти. Він пишався тим, що виготовив власний весь ряд там, від скрипки, скрипка, альт, контрабас, там, що ще є. І він робив все дуже професійно, реально. Це не просто було якесь хобі, а вони, коли проходили тести необхідні. Також був екстележовописцем, займався теорією кольору музики. І, в принципі, початково ця тарілка мала бути театром кольору світло музики і кольору музики. Тобто театром з унікальною акустикою, де мали виконувати свої ці кольоромузичні твори, тобто виконуватися там мелодія, музика, і ця музика, в свою чергу, там, породжує колір, і колір проєктується на екран. Тобто таке мультимедійне мало бути дійство. Але от цікаво, що да, його живопис, який можна було б назвати абстрактним, насправді абстрактним не був, тому що це все теж передача його кольоромузичних таких ідей. І цікаво, що Юр'єв був, тут написано, вокалізація тунгузької пісні, він був наполовину тунгузом, або ну, це тунгуз, це, здається, це одна з варіантів нас цього народу, евенки вони собі самі називають, його мама була евенки, і він дав наполовину теж походив з тих далеких сибірських країн, такий прекрасний був. Коли ми робили цю книжку, за мотивами цієї книжки, ми зробили ще виставку в Національному художньому музеї. Там були ці роботи, коли Флоріан Ілліч приходив і казав, от ви зробили виставку про абстрактний живопис. Дійсно, у нас така була тема, що абстракція – це був такий лейтмотив живописний. Зараз я відмовляюся від цієї ідеї, насправді сама. Він казав, ну де ж це абстракція? І проводив такий тест на глядачах, я можу на вас її провести. Одна робота присвячена Стравінському, а одна Баху. Догадайте, де Стравінський, а де Бах? Ліворуч, хто це? Бах. А праворуч? Добре, не пройшли ви тест. Ну, насправді це не, там немає може такого значення, але коли ми в музеї, у нас була екскурсія, всі чомусь сказали, що Стравінський таке ніби більше якесь таке щось живе, тут таке більш стале. А він казав, ну яка ж це абстракція, все зрозуміло, типу, де яка музика. Ну, doesn't really matter, але цікаво, що да, в принципі, тут це, да, це не взагалі справа, але всі свої роботи він писав за мотивами свого такого аналізу теж наукового музики, музичного ряду, і тому він назвав це не абстрактний живопис, в сенсі, що
там для нього не важливо, це просто якась гра кольору, да, а це передає якісь дуже реалістичні речі, яку, якщо музику можна назвати реалістичною. Алагорська. Ім'я якої зараз, мабуть, символізує 60-ті. Нещодавно в Українському домі була величезна виставка. Сподіваюся, всі встигли побачити. Така безпрецедентна теж подія. Як я казала, це художниця, яка була насильницьки вбита. Не розкрита досі її справа публічно, але ну, так вважається, що її вбило КДБ. Не за, знову таки, не за її мистецтво, тому що Горська була, як і Ламах, монументалісткою. Радянське абсолютно мистецтво, праворуч вона якраз зображена прямо на процесі творчому, хоча створення мозаїк – це надзвичайно важка праця. Горська все робила сама в складі своєї бригади, тобто місила бетон, викладала смальт, це просто ну, каторжна праця, за яку, втім, ну, як вважається, непогано платили, тому художники, ті, хто там добивалися вже таких висот в цій справі, в принципі, непогано заробляли. Горська, як Ламах, була одною з її бригади, в яких вона брала участь, були одним із найбільш затребуваних. Її мозаїки були в Маріуполі. На жаль, зараз, наскільки відомо, переважно більшість з них зруйнована. В Києві її мозаїка знаходиться на ресторані «Млин», який зараз чомусь переклали англійською мовою, не на слово «хаб». Це на проспекті Лобановського, якщо їхати на БДНГ. Здається, зараз вона відкрита, тому що там теж її закривали, зашивали цим пластиком. Потім активісти їздили, там вели виховні бесіди з власниками цього ресторану. Потім ніби там відкривали цю мозаїку. Зараз я не приїжджала давно там, але здається, вона відкрита. Прекрасна, чудова річ. Бачите, в принципі, в ній нема, як і в мозаїках Ламаха, насправді теж нічого радянського, да? Тобто це не там не Фіонери і Ленін, таке теж допускало 60-ті. Горська, в свою чергу, надихалася живописом Собачко Шостак, народної художниці, і ну, буквально запозичувала в неї якісь такі флоральні мотиви, зображення стихій кольорові, київської роботи. Але також вона створювала, це меморіальна дошка, і вона тут не дуже далеко жила, на Трещинській. І створювала, що такого є, київського, скажімо так, не показувати сіні роботи, вона створювала портрети інших шестидесятників, в даному випадку це Василь Симоненко, Іван Світлична, Ліна Костенко, наша з вами теж сучасниця, і лишила такий, да, цікавий, таких портретів було значно більше, лишила цікавий портретний ряд важливих для її покоління постатей. Але вбита Горська була не за своє мистецтво, безумовно, а за свою таку політичну діяльність, тому що вона була якраз одна з тих, хто не боявся говорити, не боялася підписувати листи протесту, підтримувала політв'язнів, листувалася з політв'язнями, фінансово підтримувала їхні родини і, в принципі, всіляко, скажімо так, да, бунтувала проти імперії. В дорослому віці вивчила українську мову, такі були дебати, якого вона походження, вважалося, і довго про неї писали. І навіть зараз хтось з колег написав в рецензії на виставку в Українському домі, що художниця російського походження, яка вивчила українську, насправді її батьки походили з Полтавської, здається, ну те, що зараз є Полтавської області, Кіровоградської області, десь з Олександрії, не пам'ятаю точно, але потім вони були ну, навіть не русифіковані, а радянізовані. Да? Це така типова історія для цих часів, для 20-30-х років, якщо говорити про її батьків, які були російськомовними, жили потім там і в Росії, і переїхали в Україну, і російська вже стала такою побутовою мовою. Батько її був, очолював, здається, Одеську кіностудію. Я перепрошую, якісь можу забувати такі факти, але це все, в принципі, описано, відомо. Одеську кіностудію, потім його перевели в Київ. І таким чином вже Горська в Києві поступила в художній інститут і вже десь після 30 років почала вчити українську і вивчила її дуже добре, листувалася українською. І, в принципі, дуже багато зробила для такої київської спільноти. Вона була співзасновницею так званої клубу творчої молоді, теж таких продукт 60-х років. Це була комсомольська організація, створена комсомолом, така творча неформальна спілка, яка базувалася вже в Жовтневому палаці. А як Жовтневий палац зараз називається? Так і називається. В Жовтневому палаці, де були театральні гуртки, поетичні вечори влаштовувалися. От Горська була, да, була співзасновницею його, а потім з
своїми колегами по клубу творчої молоді Василем Симоненком і Лесем Танюком займалася тим, поміж іншого, що почала вивчати такі забуті, скриті факти биківнянської трагедії, коли на Биківні під Києвом в селі НКВД були НКВД вчинювала такі масові розстріли, таке як маленький такий бабин яр, тільки розстрілювали українців. І це абсолютно був такий забутий, прихований факт, а вони почали його розкопувати, працювати з архівами. І, в принципі, ну, вважається, що, скоріше за все, за це, за цю її таку активність, бо вона там почала писати листи з проханнями дати доступ до архівів, ну, вважається, що саме за це вона, скоріше за все, і поплатилася своїм життям. Але ми цього точно не знаємо. Ще одна важлива київська така пара, шестидесятницька, Володимир Мельничук, Володимир Мельниченко і Адар Бачук. Теж монументалісти, теж такі мультимедійні художники, які працювали із художнім текстилем, зі скульптурою, із живописом, створювали монументальні об'єкти, зокрема, Київський палац дітей юнацтва на площі Слави, оздоблений мозаїками всередині, а перед цим палацом є такий прекрасний фонтан з кольоровими бетонами, рельєфом під водою. І також вони оздоблювали інтер'єри центральної автобусної станції, центральний автобусний вокзал на Либідській. На Либідській, да, не на Видобич, а на Либідській. Це на Либідська навіть, як ця площа називається? Немєвська, да, дякую. Ці два об'єкти, фонтан перед палацом дітей юнацтва і автобусна станція, такі унікальні теж кейси, тому що вони були ще за життя Володимира Мельниченка, який помер рік тому. А і до останнього моменту вже теж був надзвичайно активною такою діяльною людиною, незважаючи на свій похилий вік. Він приймав участь у реставрації, ну не фізично, але він там керував цим. Теж брати Гуріни займалися реставрацією Київського вокзалу. Але це теж такий був цікавий кейс, коли дуже величезна кількість художників, просто сучасних молодих художників, волонтерили, доєднувалися до цієї реставрації, тому що було дуже багато роботи, де просто потрібні були руки, да, класти цю смальту. Да, така, ну, майже не те, щоб чорна робота, але фізична робота, да, де неважливо там якийсь реставраційний фах, а треба просто руки, які допомагають реставраторам. Тоді всі мобілізувалися і доєднувалися, і всі разом там реставрували ці об'єкти. Але дуже класно, що це було реставровано. Це один з небагатьох кейсів реставрації радянської монументалістики, тому що, на жаль, вона знищується з різних причин, не тільки через декомунізацію, а переважно через таку побутову декомунізацію. З'являються нові власники, там АТБ вішає фасад, закриває фасад будівлі там пластиком і таке інше. Але от це такий зворотній випадок, коли об'єкти реставруються, більше того реставруються, реставрувалися за участі автора. Ада померла в 2000-х роках, не пам'ятаю точно коли. Але що важливо, зараз існує музей цих художників. Вони мали будинок майстерні, яку самі побудували на вулиці Малопідвальній між Золотими воротами і Майданом. І Володимир до останнього там жив, і там зберігаються всі їхні роботи. І зараз є фундація, заснована їхніми близькими, друзями, фундація Рибачук і Мельниченко, АРВМ, часто їх називають така абревіатура. І ця фундація займається збереженням, популяризацією цієї практики їхньої, цього спадку. І зараз це, ну, будинок музею, тобто туди можна прийти, знайдіть їх, не знаю, в інстаграмі, фейсбуці, сайт, здається, теж є. АРВМ Фанд вони називаються, фундація РВМ. І я не знаю, чи працює він щодня, але точно періодично влаштовують якісь там події. Я дуже раджу, тим паче, що нещодавно спільно з нашими там друзями, колегами, архітекторами бюро «Форма», які з бігом обставин є сусідами їхніми по Малопідвальній, вони там трошки навели лад, і там прямо зараз така дуже симпатична, але все ще з цим духом майстерні. Така галерея, приміщення. Дуже раджу вам туди піти. Це теж такий, правда, унікальний досвід, коли роботи художників можна побачити в такому, ну, повному об'ємі. Але Рибачук Мельниченко надзвичайно цікаві постаті. Якщо ви підете в музей, я думаю, що вам там екскурсію проведуть, або, в принципі, слідкуйте за подіями, бо карколомне життя вони мали. Я навіть не хочу там зараз дуже детально зупинятись, бо це буде довго, але вони, зокрема, наприклад, їздили
на Баренцеве море, на острів Кельгуєв. Там жили прямо з корінним теж населенням і створювали роботи за мотивами цих подорожей. Для них це теж такий був певний спосіб ескапізму, да, щоб уникати якихось радянських тем, вони от обирали таку, ну, ніби так, екзотичну таку для України тематику, але в тому, як вони працювали, на мій погляд, немає нічого там колоніального, колонізаторського, да? Тобто це не такий не погляд на іншого, да? З боку там цивілізованого київського художника, навпаки, вони намагалися інтегруватися якомога глибше в спільноти, де вони жили, і якось перейняти цей уклад життя, коли вони там знаходилися. Також, як я згадала, вони були монументалістами, і я думаю, що багато хто з вас чув про парк пам'яті і стіну пам'яті на території київського крематорію. До речі, вони були співархітекторами будівлі крематорію цієї самої. Не знаю, я, на жаль, багато разів там була на похоронах, коли це дуже смішно, коли хтось, ну, не смішно, не що зовсім, коли хтось з професури Київської академії помирає, то всі збираються на кремації в Київському крематорії, поки чекають черги, обговорюють цю архітектуру. Така якась сумна традиція. Вони були співавторами, да, архітектури, але також були одноосібними, двоосібними авторами загальної такої ідеї цього комплексу, який мав би називатись парк пам'яті. Ідея полягала в тому, що крематорії, там місце прощання, останнього місце поховання не має бути виключно місцем скорботи, а має бути саме місцем пам'яті. І пам'яті, як людської пам'яті, як шляху до вічного життя. Тобто люди, які приходять прощатися з рідними близькими, вони не тільки мають там вбиватися у скорботі, але також мають думати про вічне, мають думати про те, що допоки вони пам'ятають близьких, допоки життя цих людей у вічності, да, десь в інших сферах продовжується. У цій темі пам'яті була підпорядкована дуже така складна міфологічна, міфологічний такий наратив усіх цих мозаїк, рельєфів, які вони створювали. Там і Прометей був, який ніс вогонь людям, і різноманітні інші образи і символи. І центральним елементом була стіна пам'яті. І тут такий стара фотографія зображена. Бачите, правий нижній кут нижньої фотографії є людські постаті, можна собі уявити масштаб. Масштаб цієї величезної такої величезного об'єкту. Більше 13 років, з кінця 60-х до початку, з 69-го по 82-й вони працювали над стіною пам'яті з мінімальною кількістю працівників. Це була навіть не мозаїка, це був такий рельєф металевий, який там частково, там була інкаустика, покриття воском, частково мозаїка, частково кольорові цементи, дуже складна історія, яку зрештою залили бетоном за наказом чи то київської влади, чи то ще когось, як таку теж ідеологічно неправильну. Хоча знову-таки 13 років не будували, в принципі, було і помітно до цього, мабуть, але мінялися влади, ці погляди, не буду дуже довго на цьому зупинятися, але треба сказати, 68-81, мені підпис, я голову беру. Отак це виглядало, це старі, це здається, прямо навіть небетник стоїть на лісах, це все створює. І от решту свого життя вони присвятили такій популяризації пам'яті, про стіну пам'яті. Намагалися добитися справедливості, добитися того, щоб, можливо, все-таки цю стіну якось можна було врятувати. А її дійсно можна було врятувати, тому що між цими рельєфами і бетоном, да, були накладені такі, як проміжні стінки, да, щоб куди цей бетон заливати, тому за життя Мельниченки насправді частину стіни відкрило. Так що ви зараз підете в крематорій, там шматочок такий, голова Прометея зараз відкрита. Тобто мало цей бетон збити, там складна дуже реставрація, невідомо, чи колись буде вона завершена, і насправді, чи варто її завершувати. Можливо, це теж такий, знаєте, зараз пам'ятник знищення твора, теж така трагічна, але важлива пам'ять. Давайте, будь ласка. Так. Так, так. Що, free? Не забули. Добре. В мене вже, здається, останній. Да. А я вже, це в мене останній художник. Дуже зручно. Про цю трагедію цієї стіни зняв документальний фільм режисер Ізраїль Гельштейн. До речі, дідусь Олексія Радінського, який зняв фільм про Флоріана Юр'єва. Теж такі цікаві поколіннєві зв'язки.
Ось теж твори Рибачук, Мельниченко, гобелени, скульптури, які є на нашому місці у Львові. Всі захочуть туди поїхати. Ось, але да, на завершення, власне, хотіла б сказати, сімома авторами 60-ї сцени вичерпується. Можу порадити вам зайти на сайт проєкту моїх дорогих колег, який називається Ukrainian Unofficial, там якось uarchive.com.ua. Загугліть, там є профілі дуже багатьох інших художників, київських і львівських. Величезна праця, насправді, там про кожного є і документальні фотографії, і роботи, і тексти, і біографії, тому просто так, під кінець покажу окремі постаті. Деякі з художників живі, насправді, от бачите, правий верхній кут, такий експресивний поза, Олександр Дубовик, досі живий, надзвичайно харизматична, стильна, активна людина, яка відкриває виставки, можна його побачити в Києві, він так завжди імпозантно вдягається. Ну і під кінець покажу його мозаїку на Соломінці. І цим слайдом заохочую всіх звертати увагу на монументальне мистецтво навколо нас і не забувати, що навіть візуально шістдесятництво з нами досі присутні. Місто зберігає цю пам'ять на своїх фасадах, своїх музеях. Тому ходіть на виставки, музей шістдесятництва, купуйте книжечки і дякую всім за увагу.